Йдемо далі. Заходимо в будинок. Тут ще зал, кухня і зал об'єднані в один великий простір, який розділяється барною стійкою. Посеред залу, бачите, є камін натуральний. До речі, ми зараз зайшли чути запах дров. Дуже класно, навіть якщо літом, як цього року літо дуже дощове, ви можете серед білого дня чи вечором запалити вогонь в каміні, створити собі певний затишок. Літом, а зимою це не тільки приємно спостерігати, а ще й тепло розводиться по всьому будинку. Далі буде в цьому приміщенні буде ще додатково, ми поставимо один великий диван, великий стіл і журнальний столик. Якраз меблі зараз перебувають в нас в роботі.